Скажіть, як ви як реагувати тоді на оці заяви американців? Ми ж бачимо, що вони зараз так дуже сильно напружились. Ну, а ми вслід за американцями також. Навіть літаки позапускали, щоб моніторити цю стратегічну ядерну зброю. І говорять про те, що вони матимуть, що вони мають чим відповісти Російській Федерації, але чи зупиниться Путін? Як ви вважаєте? А... Я думаю, що світ вперше стикнувся з такою загрозою. Я впевнений, що світ ще не має чіткого механізму, як діяти в такій ситуації, і, скоріш за все, саме Україна, Збройні Сили України продемонструють, як ми повинні діяти далі. Нас головне, що я би хотів, ну напевно, це точно не має зламати, це має тільки дати. Як додатковий поштовх, що ми готові далі боротися, тому що ми розуміємо, що ворог хоче знищити нас як народ, як націю, і це просто один із засобів. І друге, напевне, такий заклик до світу я хотів би е, привернути увагу: це про те, що е, нагадати, е, ми єдина країна, яка відмовилась від ядерної зброї, а е, е, ми країна, яку зараз е, е, Сусід, який мав е, нам гарантувати нашу ядерну безпеку, е, погрожує атакувати ядерною зброєю. Чи думає після цього е, так звані лідери, і, е, е, які мають ядерну зброю, і країни, які були за нерозповсюджені ядерною зброєю, що ще хтось в світі після цього захоче не розповсюджувати ядерну зброю і не мати її, якщо побачить. тому вони всі разом мають чіткі зрозуміти, що якщо вони дозволять йому використати її, а світ зміниться до ну точно, всі це знов буде гонка озброєнь. Кожен намагатиметься створити ядерну зброю. Він більше не буде тим, яким був до використання ядерної зброї.